Топ юридичних помилок звичайних громадян. У цьому ролику розповім про найтиповіші помилки. Перегляньте, щоб їх не допускати в реальному житті. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Так вже склалося наше сучасне суспільство, що всі правила, які в нас зараз є, базуються в більшості на законі. Їдемо на автомобілі, дотримуємося закону. Живемо у будинку, його побудували на основі норм закону і його експлуатують на основі норм закону. Купляємо щось в магазині, теж дотримуємося певних норм закону, як магазин продає ці товари, дотримується норм закону, так і ви його купляєте, дотримуєтесь певних норм і правил закону. Звичайно, що вже тут можна сказати: «Воу-воу, стоп, які норми закону, досить багато людей їх порушує». Так, є такі проблеми, але ми узагальнюємо. Ми не говоримо про якісь індивідуальні випадки, ми обговоримо саме ті ситуації, на яких найчастіше люди роблять типові помилки, і будемо відверті, більшість з нас хоче просто прозоро, нормально, на основі закону зробити, щоб ні до нас не було ніяких питань, ні в нас не було ніяких проблем з тим, що ми зробили. Насправді, деколи важко осягнути, але кожен день, незалежно від того, що ми робимо, ми практикуємо закон. Найтиповіша ситуація, коли ми вже цей закон можемо фізично пощупати, це підписання юридичного документу в вигляді договору. Коли йдете на роботу, підписуєте договір. Коли купляєте якусь значну покупку, підписуєте договір. Дуже важливо розуміти, що саме ви підписуєте, не лінуватися прочитати. Тобто фактично треба усвідомлювати фундаментальні речі про те, що ви підписуєте. По-перше, треба розуміти, що договір в Україні може бути підписаний або нанесенням наручного особистого підпису на папері ручкою, або може бути підписаний спеціальним електронно-цифровим ключом через інтернет. Але, наприклад, підпис просто в PDF-файлі або скан-підпис – це не означає офіційне завірення договору, і фактично такий договір є недійсним. Крім того, треба розуміти, що завірення договору в нотаріуса теж не є панацеєю. Нотаріус дійсно завіряє і перевіряє справжність ваших підписів, але не всі договори потрібно завіряти нотаріально. Більше того, в більшості договори навіть і не потрібно завіряти нотаріально, потрібно просто підписи з двох сторін обох людей, які підписують цей договір. А коли вже йде мова про щось таке крупне або серйозне, наприклад, великий договір позички, краще, звичайно, що завірити в нотаріуса. Або договір купівлі нерухомості, він завжди обов'язково завірюється в нотаріуса. Так само треба і адекватно оцінювати зміст договору. Досить часто нам клієнти приносять договір, де пише, що на основі цього договору ви не маєте права звернутися в суд. Це є повна нісенітниця. Навіть коли таке в договорі пише, ви все одно, навіть як підписалися під цим, маєте право звертатися в суд. Взагалі, в Україні можна по будь-якому питанні звертатися в суд. Звичайно, що треба ще цей суд виграти, це вже зовсім інше питання, але звертатися в суд можна будь-коли з будь-якого питання, яке вам заманеться. Також деколи в договорах прописується, що нібито вам протягом якогось певного часу, як ви звільнилися, не можна займати таку саму роботу, таку саму посаду. Це теж є ефемерне положення, воно повністю суперечить Конституції. Навіть якщо ви дійсно підписалися під таким договором, все одно це положення недійсне. І крім того, деколи прописують, що якщо ви розголосите певну якусь інформацію, на вас накладуть 100-500 тисяч доларів або євро штраф. Це теж в більшій мірі положення ніякої сили немає, і штрафу такого в реальності не буде. На жаль, українці звикли, що вони досить часто недооцінюють того, що документи потрібно оновлювати. Що я маю на увазі? Якщо ви маєте у власності будинок чи квартиру і зробили перепланування, то потрібно оновити і технічний паспорт. Якщо у вас є компанія, зареєстрована в формі юридичної особи, час від часу нормально оновити статут. Якщо у вас є ФОП і ви вирішили займатися новим видом бізнесу, то це нормально, що треба додати новий КВЕД. Тому що якщо ви це не зробите, я погоджуюсь, в 95% випадків все буде нормально і ніяких проблем не буде. Але в 5% випадків, на жаль, завжди стається то, що ви найменше очікуєте, тобто починаються якісь неприємності. Наприклад, не оновили документи на свою власність, не змогли продати квартиру чи будинок. Не оновили КВЕД, не отримали державну підтримку під час карантину. Не оновили статут підприємства, не змогли, наприклад, зараз подати структуру власності, продати підприємство чи, наприклад, змінити директора. І все це ті проблеми, які виникли внаслідок того, що ви в певний момент поставилися до документів досить недбало. Крім того, документи досить логічно, звичайно, що зберігати десь
в окремому, конкретному, відсортованому ящичку, де ви їх швидко та легко зможете дістати. Досить часто, на жаль, навіть звичайні роботодавці, які беруть людей на роботу, досить часто їх обманюють. Що це означає? По факту ви прийшли, зробили вигляд, що підписуєте якийсь договір, який вам дав роботодавець, але потім роботодавець вам просто платить зарплату кешем, не нараховує ніякі податки, пенсійний стаж у вас не йде. На щастя, вже зараз є державні сервіси, наприклад, Дія, електронний кабінет пенсійного фонду, які дають можливість перевірити все це онлайн і попробувати хоча б захистити свої права, наприклад, на офіційний трудовий стаж. Типовим питанням, яке досить часто непокоїть багато сімей, як всередині сім'ї переписати на когось нерухомість? Договір дарування чи договір купівлі-продажі? Насправді, це питання стоїть ще з тих часів, коли договір дарування було дешевше оформляти, ніж договір купівлі-продажі. Зараз, з точки зору оформлення, ці договори оформити одинаково по ціні. Але є один принциповий нюанс. Касувати в суді договір дарування майже неможливо. А от договір купівлі-продажі в майбутньому, якщо хтось захоче поставити палки в штики і скасувати, то він, скоріш за все, якісь та підстави знайде. Тому для певності договір дарування є більш таким, скажімо, твердим. Деколи трапляються такі ситуації, що вам пропонують заробити відносно легкі гроші. Для цього треба на себе оформити ФОП або дати свою карточку, і на вас будуть отримувати якісь там платежі. Це навіть досить часто може пропонувати роботодавець або якісь друзі чи знайомі. Потрібно розуміти, що ці легкі гроші не завжди можуть бути такими легкими з точки зору закону. В нашій практиці вже неодноразово були ситуації, коли людей блокували банки по фінансовому моніторингу, хоча вони не отримували якісь гроші або отримували ті гроші, про які вони взагалі не в курсі. Так само часто і від податкової людям приходять штрафи на сотні тисяч гривень, хоча вони по факту не робили того, що робилось, наприклад, з їхнім ФОПом, оскільки вони, в принципі, дали ФОП своєму товаришу, який ним користувався. Якщо ви точно не знаєте, для чого буде використовуватися ваша карточка чи ваш ФОП, не будете точно розуміти, як це буде обслуговуватися, краще відмовитися від цих легких грошей, бо з точки зору закону вони можуть бути зовсім нелегкі, навіть якщо це вам пропонують ваші друзі, родичі чи якісь близькі люди. Насправді, все це може звучати досить розумно, і здавалося би, що треба знати всі закони, і тоді ми точно будемо почувати себе в безпеці, але давайте будемо реалістами. Ніхто не знає всіх законів, я не знаю всіх законів, найкращі адвокати світу теж не знають всіх законів, бо всюди ці закони різні, і ви теж не можете знати всіх законів, це нормально. Але давайте разом просто щодня практикувати закони, цікавитись тим, що ви підписуєте, цікавитись тим, чим ви користаєтесь, і якщо ви цим просто будете активно цікавитись, то, скоріш за все, ви уникнете 99,9% можливих проблем. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, ви змогли розібратися із топ найпопулярніших помилок, які допускають звичайні громадяни. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково слідкуйте за моїми іншими відео, там буде багато цікавої інформації, та побачимось з вами в наступних відео.